Це Андрій Погребняк. Приїхав проголосувати на свою дільницю, яка знаходиться в гуртожитку медичного коледжу. Каже, міг голосувати вдома, але не захотів. Прийшов на вибори, виявити свою волю за вибори президента України. Можна викликати додому групу, яка приїде зі скринькою проголосувати. Ну, я так робив ще у 2010 році. Так робив. Але вже наступні вибори, там 14-й рік і в цьому році, то я вже сам сюди приходжу на дільницю. Ну, звичайно, що тут доступності немає. Доводиться людей просити або там поліцейських, або когось із перехожих, щоб допомагали по сходах. Потрапити до дільниці чоловікові допомагають двоє виборців і поліцейський. Бере бюлетень і їде голосувати. Виїхати з дільниці чоловік самостійно не може. Вже скільки перейшли і так само і обратно в порядку. 31 березня, коли був перший тур, то я також тут був на голосуванні, говорив з керівником цієї виборчої комісії, ну, про те, щоб зробили якусь доступність. Але ще розумію, що це одноразово, то навряд чи хто буде робити, тому ніхто, звісно, річі не зробив. Тому сьогодні, як і минулий раз, поліцейські з перехожими просто допомагали по сходах, мене піднімали. Ну, звичайно, це небезпечно, трошки, коли піднімають і трохи, скажімо так, гідність принижує, хочеться самостійно все робити, ну, але нічого. Заради майбутнього України зробив свій вибір. До цього не було просьби. До цього прохань не було, щоб встановити пандус. Сьогодні звернувся, тому ми будемо мати на увазі. Якщо б звернулись раніше з проханням, то ми б подали відповідну заявку до міської ради. Ми бачимо виборців, коли вони приходять на дільницю, тому попередньо про інвалідність знаємо тих, хто подає заяви голосувати вдома. На дільниці, де голосує Андрій Погребняк, зареєстровано 6 людей з інвалідністю. Ольга Проценко, Володимир Волок, Анатолій Басистий. Новини.